У Кам'янському з'являються нові світлофори. Встановлюють три окох на перехрестях, де найчастіше стаються аварії. Це на розі вулиць Грушевського та Слісаренка, а ще на перетині проспекту Конституції та вулиці Чорновола. Коли планують завершити роботи і що про нові об'єкти кажуть місцеві жителі – дивіться в нашому сюжеті. Перейти дорогу і не потрапити під колеса – завдання із зірочкою, нарікають місцеві. Таке небезпечне перехрестя вулиць Грушевського та Слісаренка. Тут, кажуть пішоходи, сподіваються тільки на вдачу або ж сумлінність водія. Світлофори обов'язково тут потрібні, тому що тут дуже сильне рухання. І ви знаєте, іноді бабушки йдуть старенькі, вони не завжди дивляться і бувають внимательні. Тому світлофори на цьому перекрестку обов'язково потрібні. На необхідності світлофорів акцентують і жителі соцміста. Тому те, що на мікрорайоні почали монтувати триоких, неабияк тішить велосипедиста Олександра. Без світлофорів тут тяжко їздити, тому що люди ходять по дорозі, а не по пішоходу. По дорозі часто ходять, тому я думаю, що світлофор тут обов'язково. І таких небезпечних ділянок у місті на сьогодні лишалося три, кажуть у мерії, та їх тепер обладнають світлофорами. Проспект Конституції Чорновола, де передбачено 8 транспортних і 6 пішохідних і 2 трамвайних світлофори. Також об'єкт другий – це перехрестя Грушевського – Слісаренка. Там теж передбачено 8 транспортних і 6 пішохідних світлофорів. Ми знайшли можливість в цьому році спонсорським коштом встановити на них світлофорні об'єкти. Вже виконані роботи та включено в експлуатацію світлофорний об'єкт на перехресті Аношкіна – Республіканська. До кінця наступного тижня ми включимо в роботи світлофорний об'єкт на перехресті вулиці Михайла Грушевського та Слісаренка. А вже до кінця серпня мають запрацювати світлофори на перехресті проспекту Конституції та вулиці Чорновола. Таким чином, сподіваються у мерії, поменшає аварій на дорогах Кам'янського. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».